Цієї ночі Харків зазнав удару безпілотників. Зафіксовані влучання у кількох районах міста, є загиблі та поранені. Харків пережив тяжку ніч. Місто було атаковане шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в 14-поверхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Внаслідок ударів є поранені та загиблі. Під час повітряної атаки на житловий будинок в іншому місці загинуло троє рятувальників. Всього ж маємо 4 загиблих. Також серед постраждалих виявилася медсестра екстреної медичної допомоги, яка разом з бригадою прибула на місце подій для надання допомоги. Загальна ж кількість поранених різної ступені важкості – 12. За даними ХОВА, окрім житлових районів Харкова, обстрілювали і область. 4 квітня, починаючи з 1 години 16 хвилин, по місту Харкову загалом було випущено щонайменше 15 ворожих безпілотників. Частиною з них збили сили ППО. Влучання зафіксовані в Новобаварському, Слобідському та Салтівському районах міста. Загинули 4 людини. 12 зазнали травм різного ступеня. 3 у важкому стані, 5 середніх, інші – легкі. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Ветеринарне, Стрілече, Красне та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Слобожанське, Вовчанськ, Голубівка, Куп'янськ, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Калинове, Борова. 4 квітня о 5:29 у місті Лозова влучання БПЛА в будівлю підприємства. Постраждалих немає. 3 година ночі Балаклійське шосе, Чугуївський район, Зміївська ТЕС. Триває ліквідація. Дається наслідки влучання. Постраждалих немає. О 2:08 у місті Лозова зафіксовано влучання в підприємство. Горіло 5 автівок. Постраждалих немає. О 19:00 внаслідок артобстрілу села Івашки Богодухівського району. Пошкоджені 2 приватні будинки. Без постраждалих. О 18:27 ворог обстріляв ракетою Х-59 МК-1 місто Мерефа Харківського району. Влучання в виробничу будівлю підприємства. Пошкоджено 12 будинків. Постраждала 65-річна цивільна жінка. У неї гостра реакція на стрес, без госпіталізації. Травмований 55-річний цивільний чоловік. Вибухова травма. Об 11:00 в результаті обстрілу міста Куп'янськ вузловий пошкоджено приватний будинок та автомобіль. О 10:50 в селі Борова Ізюмського району. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено будівлю банківської установи. Без постраждалих. О 9:10 в селі Синельникове Чугуївського району влучання КАБом по території. Без постраждалих. 9:05 місто Вовчанськ під ворожим обстрілом КАБ. Пошкоджено житловий будинок. Без постраждалих. 3 квітня 9 ранку селище міського типу Липці Харківського району під обстрілом КАБ. Влучання по території. Без постраждалих. За даними рятувальників, у Харкові ворог застосував БПЛА у кілька хвиль. І це збільшило кількість жертв. 4 квітня близько 1 години ночі ворог здійснив масовану атаку дронами по Харкову. Окупанти вбили 3 рятувальників та 1 цивільного. Один із шахедів влучив у житлову триповерхівку, частково зруйнувавши його дах та верхній поверх і спричинивши пожежу. У той самий час, коли рятувальники зазнали повторного удару безпілотниками, проходила операція з порятунку життя 67-річного чоловіка, якого завалило плитами перекриття на 3-му поверсі. До цієї операції були залучені близько 10 надзвичайників. Вони за допомогою ручного гідравлічного інструменту та домкратів деблокували людину і передали медикам. На щастя, чоловік отримав незначні ушкодження. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку в межах області ворожих атак не було. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну 20 шахедами. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, знищено 11 ударних БПЛА. Також зазначається, що на Харків ворог спрямував 15 безпілотників. За даними мера Харкова, 3 житлові райони міста зазнали ударів. Відомо про 4 загиблих та 12 поранених. Серед потерпілих є рятувальники ДСНС та медсестра екстреної медичної допомоги. Вони постраждали під час повторних ударів по житловому сектору. Наразі на місці влучань продовжують працювати профільні служби.
Протягом доби окупанти обстріляли з артилерії та інших видів озброєння і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Голосування за допомогу Україні в Конгресі США можуть перенести ще на кілька тижнів. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні навряд чи відбудеться до середини квітня, а можливо і пізніше. Сенатори поки не можуть дійти спільної думки. До України прибули представники комісії з питань національної оборонної стратегії США. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Як розповіли у відомстві, під час зустрічі з делегатами було обговорено масовані повітряні атаки з боку РФ на енергетичну та цивільну інфраструктуру України з використанням ракет, шахедів і кабів. На найближчій сесії Верховної Ради на розгляд народних депутатів може бути винесений законопроект про мобілізацію. Про це наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Посадовець зазначив, що законопроект уже пройшов обговорення в комітеті Верховної Ради. І зараз готується таблиця порівняння до другого читання. У 2024 році 11-класники зможуть скласти НМТ як в Україні, так і за кордоном. Про це повідомили у Міносвіти. Зокрема, основна сесія НМТ за кордоном відбудеться в таких країнах: Австрія, Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Великобританія, Грузія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Люксембург, Молдова, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, США, Туреччина, Угорщина, Фінляндія, Франція, Чехія, Швейцарія, Швеція. НМТ матиме основну і додаткову сесії. Основна проходитиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 11 по 19 липня. Тільки що пролунало два потужних вибуха біля Харкова, але було тут, на цій локації, це дуже чутно, і тому практично припинені роботи щодо відновлення на житлових будинках, які постраждали, на жаль, постраждали при нічних вибухах. Дійсно, були шахеди, які потрапили в житлові будинки по Новобаварському району міста Харкова. На жаль, загибли наші працівники ДСНС, троє загиблих. Є 12 ранених, які зараз перебувають у лікарні. Стан важкості у трьох дуже важкий. Що стосується відновлення, то працюють всі комунальні служби. Нам вдалося вже закрити контора на одному будинку, подати газопостачання, електроенергію, водопостачання відновити. Що стосується будинку, в який прилетів шахет, руйнація більш серйозна, і теж працюємо над покрівлею і відновленням конструктива, але пройде певний час, щоб ми все це зробили. Харків схиляє голови у скорботі. Сьогодні жертвами чергового підлого російського злочину стали співробітники ДСНС: Владислав Логінов, Сергій Байдалінов, Володимир Матюшенко. Безстрашні, рішучі, віддані своїй місії герої без зброї. Вже не вперше країна-агресор завдає повторних ударів по одному й тому ж об'єкту. Саме тоді, коли рятувати людей на місце прильоту, прибувають співробітники екстрених служб. Ми мусимо бути сильними і перемогти у цій війні. Заради світлої пам'яті кожного, хто загинув від рук ворога. 24 лютого 2022 року харків'яни прокинулися близько 5 ранку від звуків потужних вибухів. Мешканці віддалених районів знімали наслідки перших ракетних ударів армії РФ. Паралельно з канонадою в місті слухали промову президента Путіна про денацифікацію і демілітаризацію, а також проголошення не війни, а спеціальної військової операції. Крім
того, російські пропагандисти одразу почали заявляти, що Харків повністю оточений та армія РФ взяла місто. Натомість мер Харкова Ігор Терехов записав звернення до мешканців міста, стоячи об 11 ранку у центрі, та сказав фразу, яка стане коронною у його зверненнях: «Ми разом, ми харків'яни». А ворожі ДРГ, які змогли зайти у Харків, не зустрічали з квітами, а вщент розбили сили оборони. Пішли, пішли, пішли. Палена техніка росіян. Відходимо, відходимо. Валун. Валун, далі. Лежать, побросали техніку. Вон, трупи їхні лежать. Любетер наш. І в школі, зараз будемо здачу приймати. Тоді буквально за кілька днів із міста виїхала більша частина мешканців, рятуючись від обстрілів. Зараз же мережею шириться інформація, що люди нібито знову масово виїжджають з Харкова вже у 2024-му. А кілька днів тому у соцмережах активно поширилося повідомлення, нібито від імені ДСНС України, в якому харків'ян закликають виїхати з міста до 15 квітня у зв'язку із можливим оточенням ворога. Водночас у МВС та Центрі протидії дезінформації РНБО України зазначають, це російський інформаційний вкид ІПСО, спрямований на нагнітання паніки серед мешканців Харківщини. МВС разом із Центром протидії дезінформації інформує, що вказані публікації є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в Україні. Таким чином, російські окупанти, не маючи змоги досягти бажаного на полі бою, намагаються посіяти паніку та хаос в українському суспільстві. Закликаємо вас не довіряти сумнівним джерелам інформації. Наразі Сили безпеки та оборони України надійно тримають позиції вздовж усієї лінії фронту та дають гідну відсіч ворогові, зокрема і в Харківській області. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. Все буде Україна! Такої ж думки і військові, тож закликають харків'ян не реагувати на фейки. Росія продовжує свою дезінформаційну кампанію «Пропаганда страху» з метою залякати мешканців Харкова наступом на місто, який наразі неможливий. Головна мета росіян – зробити так, щоб побільше людей виїхало. Наступний вкид про те, що співробітників одного із харківських депо вимагають звільнитися та евакуюватися у Тернопіль для подальшого працевлаштування. При цьому російські ЗМІ посилаються на телеграм-канал без назви, якому нібито надав інформацію один з водіїв. Фейк розповсюдився тоді, коли Харків оговтувався після масованого обстрілу по енергетичній інфраструктурі. Тоді ситуація була критична, в тому числі не працював електротранспорт. Міський голова Харкова Ігор Терехов наголошує, що причин для евакуації з мегаполіса немає. Я сьогодні і військові сьогодні не бачу зовсім ніяких чинників для того, щоб була евакуація у Харкові. Я хочу сказати, для чого це розганяється. Це певна війна, так звана ІПСО, для того, щоб люди були стурбовані, для того, щоб люди хвилювалися, щоб у них був поганий настрій, щоб вони були вимушені, знаєте, нервувати кожного дня. І це ІПСО, я дуже хочу, щоб ми не підтримували і не посилювали це ПСО, яке розповсюджують російські канали. Вони самі чудово розуміють, що таке місто, як Харків, було і буде українським. Вони чудово розуміють, що дійсно і захист Харкова є, і ментальність людей зовсім інша. І неприйняття Росії – це теж наш спротив. Крім того, у різних каналах шириться інформація, що у Харкові нібито зруйнована абсолютно вся критична інфраструктура і місто практично паралізоване. Електроенергію дають на 2 години на добу, а подача води на 3-4 години. Телеграм-канали спекулюють інформацією, проте реальна картина у Харкові зовсім інша. Введені графіки відключення.
Це зробила Харковобленерго, вони відповідають за це. До речі, це державне підприємство, але ми їм допомагаємо всім, чим можемо. Є житлові будинки, переважна більшість, я б сказав, мабуть, практично всі будинки Харкова сьогодні мають відключення, по графіку відключення. Десь він відповідає тому, що вони надали і опублікували. Десь є збої, ми, знаєте, з розумінням до цього ставимось, всі з розумінням ставимось, бо різні моменти бувають насправді. І швидко це не відбудуєш. Крім цього, ми теж, на жаль, зараз не освітлюємо місто, на вулиці, бо не вистачає потужності, і ми домовилися, що нехай ця потужність буде спрямована на освітлення житлових будинків харків'ян. І навіть під час повного блекауту 22 березня у Харкові працювали магазини, супермаркети, десятки пунктів незламності, надавалась медична допомога. Місто функціонувало, а комунальні служби працювали над оперативним відновленням пошкоджень, що цинічно завдали окупанти. Нас хочуть залякати, але це неможливо, ми це все бачимо. І спочатку війни були такі залякані, щоб люди дуже хвилювалися, щоб їм було, знаєте, боязно за все. Але 2 роки, які пройшли, і ми бачили різні рівні загрози, і ми бачили нашого ворога і на кордоні біля Харкова, і у самому Харкові були ДРГ, які були знищені нашими військовими, я вдячний їм за це. І переживали дуже скрутні часи, і були часи, коли практично з 2-мільйонного міста залишалося десь 300 тисяч мешканців. Різні часи ми переживали, переживемо і ці часи, і думки нашого ворога щодо залякування людей, вони не працюють. І ми довели всьому світові, що Харків – це є Україна, і ми форпост України, чудово розуміємо свою відповідальність за це. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров, Харків. Новини. Житлова реформа в Україні. Саме ця тема зібрала урядовців, експертів та представників муніципалітетів на спільному форумі. Говорили про першочергові завдання, виклики та плани. Харків вже вчергове нагадав про наслідки російської агресії та презентував свою модель того, як планує відбудовувати місто. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, наразі у Харкові пошкоджено більше 8 тисяч житлових багатоповерхівок. Попередня сума збитків сягає 10 мільярдів доларів, але і кількість понівеченого житлового фонду, і відповідно збитки постійно зростають, бо Росія продовжує свій терор проти українського Харкова. Перше завдання житлової політики – це поточне. Це проблема, яку треба вирішувати тут і зараз під час війни. Ворог продовжує руйнацію житлових будинків. Внаслідок збройної агресії, хочу сказати, що тільки у місті Харкові 150 тисяч мешканців зараз перебувають без даху над головою. Цього року ми плануємо зробити капітальний ремонт та реконструкцію близько 160 будинків, щоб люди могли повертатися до своїх домівок. Ще близько 400 проєктів з капітального ремонту та реконструкції знаходяться у нас в роботі. Але є певне питання, яке потрібно вирішувати. По-перше, той механізм компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло, що на сьогодні передбачає законодавство, розрахований лише на фізичних осіб, власників житла. Водночас в цій держпрограмі компенсації, акцентує Ігор Терехов, не передбачена фінансова допомога на відновлення житла для наймачів, які проживають у комунальних квартирах чи гуртожитках. Крім того, наразі мають проблеми з компенсацією і ті харків'яни, які до повномасштабного вторгнення не зареєстрували право власності на житло. Також відсутні механізми щодо земельних ділянок під вщен зруйнованими будинками, які залишаються у приватній власності. Все це вважають в Харківському муніципалітеті потрібно врегулювати на державному рівні. Якщо ж говорити про ще один важливий блок – відбудову, то до цієї роботи Харків став ще в 2022-му, заручившись підтримкою фахівців британського бюро Лорда Нормана Фостера. Створення генерального плану розвитку Харкова в роботі. Ми розуміємо, що
одразу задовольнити попит на нове житло буде вкрай важко. Саме тому наше місто бере участь в міжнародному проєкті «Муніципальне житло в Харкові. Доступні моделі оренди для відновлення житла в Україні». Цей проєкт є частиною генерального плану і реалізується Європейською економічною комісією ООН та фінансується урядом Німеччини, за що я їм дуже вдячний. Мета цього проєкту – розробити муніципальну програму розвитку орендного житла в Харкові для різних цільових груп. Також він дасть нам можливість впровадити нові житлові моделі та мобілізувати ресурси, в тому числі міжнародне фінансування для забезпечення людей житлом. В результаті буде створений муніципальний житловий фонд для оренди або іпотеки. При створенні цієї житлової програми, каже Ігор Терехов, Харків використовуватиме досвід Німеччини та німецьких експертів. Зі свого боку, муніципалітет планує підготувати бізнес-моделі та проекти, що згодом будуть представлені міжнародним фінансовим установам та інвесторам. Та щоб все працювало як годинник і згідно букви закону, каже мер Харкова, потрібно удосконалити ще й законодавство. Оскільки програма орендного муніципального житла є новою для України, то потрібно зробити певні кроки для її розробки та впровадження. Зокрема, необхідно підготувати законодавчу базу муніципального орендного житла з загальним визначенням та рамками економічної діяльності. Я дуже сподіваюся, що ми презентуємо готову програму вже наприкінці цього 2024 року. Леся Ковлюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.